Важка, але стабільна, кажуть лікарі про найтяжчу постраждалу 9-річну Мирославу. Поранену дитину у лічені хвилини після вибуху доправила до лікарні сусідка-медик. Світлана з чоловіком й сама ледь вибралися з потрощеного будинку. Двері довелося виламувати. Жінка вискочила в двір у пальто та незастібнутих чоботях. Згадує, боковим зором побачила на землі кілька поранених дорослих та дівчинку з її під'їзда. І одразу зрозуміла, якщо дитині терміново не надати допомогу, наслідки можуть бути фатальними. Тому швидко поклали з чоловіком Мирославу у свою потрощену, але на ходу автівку і прожогом рушили до медзакладу. Світлана – лікарка-неонатолог, працює з немовлятами, але одразу оцінила важкість травм Мирослави. Каже, у дівчинки був больовий шок, поранена голова та важкі ушкодження ніг. А головне, через велику крововтрату дитина вже була сірого кольору, тож діяти треба було негайно. Це були рвані рани, там вже не було одягу, там вже не було шкіри, там вже кістки були невооруженим оком вільні. Тобто там нічого не можна, ну, видно було все і так. Єдине, що було непонятно, що з головою і наскільки там гематома. Муж сів за руль, а я з нею ззаді, назад. Да. Я старалась не говорити, вона мені нічого не відповідала, вона тільки своїми глазочками на мене дивилася. Мирославу доправили до дитячої лікарні за лічені хвилини. Медики провели дослідження і з'ясували, у дівчинки струс мозку, мінно-вибухові травми та важкі переломи двох стегон. Її одразу відправили в операційну. Тільки-но дитина прийшла до тями, до неї пустили рідних. Бабуся Людмила згадує перші слова дівчинки. Бабуля, на мене падає дом. Все. Да. Оце її слова. Потім вона вже, я їй розказала, що все нормально, і спитала за друзів, з якими вона гуляла. Пані Людмила, бабуся Мирослави, й досі не може отямитися. Зі сльозами на очах жінка згадує, як повернулася з онукою з магазину. Вона пішла додому занести продукти, а дівчинка залишилася у дворі з друзями. А вже за кілька хвилин – вибух. Жінка кинулася на вулицю, в чому була. Побачивши важко поранену онуку, розгубилася. Але, на щастя, поряд була сусідка. Колеги Світлани, яка 36 років в медицині, кажуть, якби не її реакція, наслідки для дівчинки могли бути непередбачуваним. Зараз стан Мирослави потроху поліпшується. Вона усвідомості, сама дихає. Прогнози оптимістичні, кажуть медики. Операції проводяться через день по потребі, як травматологи та хірурги призначають. Реабілітація може бути довгою, але ми сподіваємося, що все буде добре, всі відновиться. Наразі постраждалі провели вже 5 оперативних втручань. На операційному столі Мирослава побувала сьогодні, розповідає бабуся. Зараз її обратно робили операцію. Вона у нас дуже терпляча, дуже відважна, розмовляє, всіх узнає. Бабуся Мирослави каже, вдячна всім, хто допомагав того страшного дня і продовжує робити це зараз. Сусідам, які оперативно доправили дівчинку в лікарню, медикам, які виходжують її зараз, та незнайомцю, який привіз пані Людмилу в лікарню. Каже, знає лише ім'я – Максим. Бо тепер у чотирикласниці, яка любить ліпити, малювати та плести з бісера, є шанс на повноцінне життя. Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».